Я не ночь, щастя. Это что-то не получилось еще. Мама там, спрашивай, что фигас. Давай, пересек. Это что он на фигас? Good. Хорошо, то, что мы поздравляем вас, просто будьте счастливы. Сейчас родители обратно. Я, то як то можна все це з'їсти, перепробувати? Я! Знаєте, що мене трошки дивувало? Слово російською мовою «покушать». У нас «кушати» – це значить щось попробувати. А коли я пішов в 19-ту школу в місті Вінниці, на Староміському районі, то там казали «кушать». Діти кушать в столовую. А для мене, ну, кушати – це пробувати щось. Я хочу їсти, а не кушати. Кава стоїть. Ми, бізнес пішов. Кава пішов, бізнес нормальний. Ай, кипас. My friends, you know. Ти дивись. Ой-ой-ой. Не вперед пішли. Славик, що це? Що це таке? Заплуталося? Ай, буває. Славик чудить тут. Ну що, я ще не закінчив. Я лише починаю. Що це таке? Це можна їсти. Слухайте, троянди прямо. Можна їсти троянди? Я знаю, що варення з троянд їли спеціальних діда в селі. А я не знаю, чи це їстивне чи ні. Кава холодна. Що ще? Жінка ще щось взяла таке. Все, не заважайте, бо треба їсти. Пісня колись мені дуже подобалась. Вона російською мовою, але вона хороша. Чисто. Класна була пісня колись. І досі класна. I like the song. Славик такий серйозний. Славик, кажи щось. Мерилін Монро приїхала. І де вона? Нічого не видно. Just forever, guys. Елвіс Преслі приїхав. Не встиг, вона до нього побігла. Це нормально. Що таке? Це
Цікаво, вони нічого не пили тут такого серйозного? Так гарно співають. Славік, Віктор, все нормально? Квас настоявся? Пояснюю, Славіка ви знаєте, Айвен Єрусалимич, Карина, Влад Єлена, це наші друзі, всі ми в школу ходили, а це їхні діти, а де їхні діти, а це букети, букети, це наші чисті друзі, наші церкви, Дивіться, молодь каліфорнійська, на якій гарній мові співає. Шляхи невідомі. Бачили? Алло, де ви є? Alex Petrov here somewhere. We here. Beautiful. Як ви думаєте, де я є? Beautiful. Як ви думаєте, де я є? Я є Туво. Туво, як кажуть, Тернопільській області. Тойво. Тойво. Я оце приїхав сюди відпочити. Дивіться. Що це таке? Бігає по екрані. Що це таке від лампочки? Що ви ганяєте? Так, хто хоче чичилати, під'їжджайте сюди. North Everett Marina. Marine View Drive. Grand Avenue downstairs. Marine View Drive. Славік. Славік Волков. Де ти? Де ти є? Куди ми їдемо? В цей бік? Ми спочатку на ліфт. Щось я став не дуже, але як, вже як став. Вже як є. Let's go. Let's go. Я на пішки пішла, правильно. Треба розминати, щоб ті животи потім не висіли, то треба бігати. Go to second floor. З пустушкою. Пляшку, я пляшку не хватит. She ran away. I think Jana's already upstairs. Mm-hmm. Jana already upstairs. Hi, people. Jana приїхала. Jana перша прийшла. Увага! We should go over there and play soccer. Ви знаєте, що я помітив останні оці дні, і моменти, і місяці? Люди, я вже ніде не чую, щоб люди їхали в Південну Кароліну, кудись переїздили. Воно все зупинилось. Я сьогодні на весілля стояв з людьми, казав. Кажу, вже не їдуть зовсім, або якщо десь де-не-де їдуть. Ніхто не їде, все. Ну, мода кудись їхати. Всі вже задоволені, всіх задовільняє. Дехто поїхав в Республіканські Штати і побачили, що там де в чому ще більше притискають, ніж тут. На Флориді бачу, що ще в масках, може, треба десь в public places. Ось вам республіканці. В Мізурі свої недоліки. За інші штати я вже й не кажу. Оце я вам кажу всім, як є. Вашингтонівка, Орегонівка і Каліфорнівка. Більше нічого я не визнаю, не признаю. Ой-ой-ой, пес.
збрехати. Можливо, ще Айдахівка. Але там знаю я воно приблизно, я ж там бував, там пилюка. Там немає чистого повітря. Там пустеля. Поливаєш, росте, не поливаєш, не росте. Приблизно як Трой-Сіті, Кеневік and others places like that. Like Eastern Washington. Поливаєш нормально, не поливаєш погано, зато на вікнах пилюка. В Кенвіку так бачив. В Кенвіку ні, а в цьому Вайдахівці бачив. Так що ось вам. Хочете нормально жити? Моліться, Боже, допоможи бути задоволеним місцем, в якому я знаходжусь і в якому я живу. Просто насолоджуватись і не дорікати, що треба кудись їхати, тут все не так, все не так. Життя чудове, життя прекрасне. Да, Сьома? Сьома знає. Сьома знає. Не їжте багато, бо сюди ви зайти не зможете. Ані боком, ані як. Тут в каюту, щоб зайти. Це треба бути приблизно як я. Ходим, треба бути таким, як я. Щоб в каюту тут зайти. Якщо ви любите попоїсти багато, то можете ви не зайти. Підете спати десь на палубі зверху. Я вам скажу, що це місце дуже полюбляє наш люд, сослав'яни. Їх просто тут кишить, як то кажуть. От наші люди люблять. Отако пройтися. Дуже люблять. І з Одеси люди, і не з Одеси. Всіх тут зустрінеш. З цього білого світу. Як кажуть, по набережній пройтися. Подихати свіжим повітрям. Да, Сьомка? Сьомку поносити. Дещо ти сам? Буде, Сьомка,